Друзі, вітаю всіх, з вами Дніпроєм, і сьогодні ми проведемо тестування драбини трансформера від торгової марки Дніпроєм на максимальне навантаження, а саме понад 200 кг. Для цього ми розклали драбину у формі козла і поклали платформи. Залазимо на сходи, показуючи, яке навантаження витримує драбина. Як ми бачимо, сходи витримують 221 кг без проблем. Але ми рекомендуємо дотримуватись заявленим характеристикам у інструкції та не перенавантажувати драбину. Головною відмінністю моделі МП-43П є наявність власної металевої платформи для додаткової стійкості. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте це відео, обов'язково натискайте на дзвоник. Всім високоякісних драбин, до зустрічі!